Цивілізована держава тримається на трьох китах – освіті, армії та медицині. А ще на традиціях, накопичених віками. Їхня повільна еволюція є основою стабільності будь-якої системи. Особливість нашого державобудування – часті зміни та переломи. Чи не кожні 40 років оголошується побудова нового світу – та нової людини, енергійної, спортивної, яку можна підготувати всього за 3 місяці на командирських курсах пострілу. Потім гинули, навчені на швидкоруч воїни, десятками тисяч під час війни. Чому можна навчити цих підлітків за короткий період? Толком нічому. Від вулиці не відучиш, а вже порядку, дисципліні, елементарної моральності. Які тут 3 місяці? Тут треба змалку. Тим більше, якщо йдеться про виховання грамотного лідера, за відсутності якого нормальної держави не побудуєш. Ще не було в стародавній Греції спільної держави, міста тільки, а еліту свою вже виховували змалечку, і тіло тренували, і розум. Не випадково гімназіум, спортзал по-нашому, і гімназія – однокорінні слова. Франція повторила цей досвід через багато століть, створивши підліткові кадетські роти заради благородного виховання юнацтва. За нею Німеччина, Англія та інші потужні імперії. Століттями відточувалася безкомпромісна та продумана система підготовки підлітків до державного служіння. Знамениті вчені, письменники, композитори, художники, гордість та еліта своїх країн вийшли з кадетських корпусів. Сікорський, Бердяєв, Петрів, Садовський, Трутенко, Крилов, Зайковський, Клименко – ось перелік тільки деяких відомих імен українських вчених, полководців, мислителів, винахідників, державних діячів. Час залишив у системі лише найкраще і перевірене, без чого державі і жити нормально не можна. Віра та обов'язкова військова підготовка, спеціальний підбір викладачів та офіцери у роль вихователів. Але бюрократична спрага змін не давала спокою. Кадетські корпуси неодноразово намагалися реформувати і знищити. Але вони знову і знову відроджувалися в найнеймовірніших умовах. Навіть у країні Рад, за відновленням ненависних раніше золотих погонів, суворовські училища створювалися на кшталт кадетських корпусів царської Росії. Довелося повертатися назад, щоб швидше йти вперед. Система кадетського виховання і досі налагоджено діє по всьому світу. Прогресивні держави, дбаючи про майбутнє суспільства, розвивають кадетські корпуси, кують еліту своїх країн, використовують кадетський досвід для боротьби з підлітковим невіглаством та злочинністю. Чим так важливе кадетське виховання? У ньому головне – сама система, школа моральної виправки та підготовки молоді до самовідданої державної служби. Саме кадетське виховання, його розпорядок та атмосфера спонукають у підлітках внутрішній потяг до знань та культури. А змусити вчитися сучасного юнака нелегко. Занадто багато спокус. Звичайно, жити в суспільстві та бути вільним від його вад складно. Але регламентований армійський порядок кадетської системи, її відокремленість, все ж таки роблять свою справу. Безперервне навчання, спорт та спільні завдання з однолітками не залишають місця для вольностей. Військова дисципліна, праця та лад допомагають виховати характер справжнього чоловіка. А справжній чоловік за нинішніх часів – дефіцит та розкіш.
Найчастіше хлопцю пропонують стати крутим та жити за законами вулиці. Захоплюючись новомодними віяннями, ми забули, що стоїмо босоніж у хисткому болоті. Ми забули про підвалини нашого суспільства. А фундамент, він тут. У порядку, вірі та патріотизмі. Державу на рвачах не збудуєш. Надто багато жадібних рук. Для держави, а особливо європейської, важливо, щоб еліта працювала чесно, з гідністю, щоб була до останнього подиху вірна вітчизні. Тоді і буде Європа, а не її околиці та задвірки. Якщо подивитися на динамічне зростання кадетських корпусів та військових ліцеїв, начебто все виглядає оптимістично. В Україні існує вже кілька десятків військових, військово-морських ліцеїв, кадетських корпусів та ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою. Засновуються навіть прикордонні, поліцейські ліцеї та ліцеї податкової та митної служби. Але колись на Велику імперію було лише 30 кадетських корпусів. І вистачало. У гонитві за кількістю неминуче упускається якість кадетської школи. І часто руйнівником її виступає сама держава. Забувають чиновники, що будь-яка система – це набір нерозривно пов'язаних елементів. Знищиш один – і все впаде. Не відразу, але обов'язково звалиться. Вже зараз прагматичний матеріалізм замінив елементарну людяність. Забувають, що лише особистість може виховати особистість. Кадети та військові ліцеїсти мають не тільки опановувати шкільні предмети, а й сумлінно займатися військовою підготовкою. А ще обов'язково брати участь у парадах, урочистих церемоніях. Вони мають відчувати себе гордістю нації. Без цього залишиться лише одна форма, незграбно надягнена на школяра. Що робити? Знову у минуле? Чому би ні? Відкласти чергові зміни. Визнати, що краще за наших предків придумати нічого не зможемо. Кадетська система напрочуд живуча. Вона все одно відновиться, навіть після недолугих реформ або спроб її заборонити. Молодій державі потрібна справжня еліта саме зараз. Ще є шанс відродити кадетську освіту в її найкращому державному значенні, як горнило людей державних. Тільки так ми збудуємо моральне суспільство – зможемо піднятися з колін і заявити світу – ми сильна країна з добрим майбутнім. А зараз хлопців п'янить нічим не затьмарена радість та юна сила, а ще надія, яка не вмирає останньою, бо вона безсмертна. В цьому році наш ліцей 23 кадетський корпус імені Володимира Великого відзначає вже 15 років з моменту створення спочатку першого кадетського класу. Це була просто мрія. Ідея засновниці і беззмінного директора нашого освітнього закладу Наталії Михайлівни Головіхіної, яку підтримали друзі, однодумці, ентузіасти, унікальний колектив нашої школи. А сьогодні ми є справжнім взірцем для усієї України. Нами пишаються, на нас рівняються. Не будемо зазнаватися, ми знаємо, що до бездоганності ще далеко, адже бути першими – це дуже відповідально. Отже, до нових звершень та перемог з святом. Ми раді, що саме в наших стінах живе надія на те, що Україна буде мирною, щасливою, успішною державою, місцем, де здійснюються мрії.